Розвинена інфраструктура та якісний благоустрій – саме такі переваги пропонує житомирянам компанія «Фаворит» у новому житловому комплексі, другу чергу будівництва якого ввели в експлуатацію. Житомиряни, які придбали квартири у новому будинку житлового комплексу «Фаворит», розповідають, спочатку побоювалися, що через ситуацію в країні будівництво зупиниться. Втім, зараз повністю задоволені результатом. В общем, довольна. Звісно, були переживання, дуже, як сказати, гроші вложила одразу. Не знала, как оно будет дальше, но рискнула. Но счастье, как говорится, улыбнулось. Все-таки все до конца дошел, дом достроился. Документы сейчас ожидаем. Ключи уже получила. Ну, так, слава богу. Двор очень красивый, площадочка. В общем, очень красиво, чистенько. Подъезды обалденно красивые. Все по євростандарту. Представники міської влади переконані, компанія «Фаворит» запроваджує високі європейські стандарти будівництва у Житомирі. Це сміла компанія і її смілий власник в першу чергу інвестує в рідний город Житомир, за що йому огромне спасибо. І він задає ті стандарти, нові стандарти, яким має відповідати весь жилий фонд міста Житомира. І вже ті будівники, які з'являються після нього, приходять, вони вже вимушені орієнтуватися на ті стандарти, питатися строїть їх уже. Народний депутат України Борислав Розенблат, який до обрання до Верховної Ради керував будівництвом житлового комплексу, переконаний, кожен мешканець Новобуду відчує переваги розвиненої інфраструктури та якісного благоустрою. Для мене принципово було зробити якісне благоустрій будинку, тому що люди живуть не тільки в квартирах, вони ще виходять на вулицю. І де ти виходиш на вулицю, і як ти виходиш на вулицю, це дуже важливо. Зачастую так буває, ти в квартирі живеш, виходиш вже на вулицю і починаєш там вже взагалі по-іншому повести, бо це ж не моя квартира. Коли у нас буде відчуття таке, що і квартира, і вулиця – це одне і те ж саме, то у нас буде зовсім інше відношення до цього. Компанія «Фаворит» і надалі продовжуватиме будівництво нового житлового комплексу. Будівельники планують звести ще 4 багатоповерхівки.